Добре, що ми починаємо збиратися. Надіємося, що нас стане зараз більше і більше і більше, люди підходять. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб вкотре продемонструвати, скільки людей зацікавлені в створенні екопарку Осокорки, скільки людей потребують цього екопарку. Подивіться навколо, скільки відпочивають, скільки людей приїхали сьогодні купатися. Ой! Засмагати, відпочивати, гуляти. І всі ці люди є бенефіціарями екопарку Осокорки, проєкту екопарку Осокорки, який має задовольнити потреби найбільше забудованого району міста Києва Дарниці в рекреаційних зонах, в зонах, де люди можуть відпочивати, де люди можуть розслаблятися, надихатися тою красою, яка нас оточує. І безумовно цей проєкт закликаний зберегти ту красу і те біорізноманіття, яке в нас збереглося в наших межах нашого міста. Це унікальна ситуація, коли таке величезне урбанізоване місто, як Київ, має в своїй межі такі чудові зелені збережені екосистеми. Зараз ми потихеньку поки будемо збиратися. Прямо переді мною там вже є розміщені нашими волонтерами і активістами напис «Екопарк Осокорки». У кожної з букв є свій модератор. У модераторів будуть. Я хотів би почати з того, що, як ми з самого початку казали, ми не виступаємо проти якихось там забудов там чи ще щось. Це тільки вже вторинні фактори. Перше і головне завдання громади і відповідно громадської організації екопарку Осокорки – це створення екопарку Осокорки. І зараз вже більше 280 гектарів вже проголосовані Київрадою як природно-заповідний фонд озеротягли і природно-заповідний фонд Осокорківські луги. Я хотів би подякувати усім депутатам Київради, бо не дивлячись на політичні розбіжності, не дивлячись на те, що вони належать до різних фракцій, вони голосували одноголосно, як за дострокове розірвання договорів з забудовником, так і відповідно за створення і першого ПЗФ, і другого. А нещодавно, декілька днів тому, земельна комісія, яка теж складається з депутатів багатьох фракцій, також одноголосно проголосувала за неповновлення проєкт рішення неповновлення договорів оренди. Бо забудовник намагався подовжити договори оренди таким чином, реалізувати свої плани. Але проголосовано не подовження договорів оренди. І відповідно 8 вересня, це буде день, коли закінчиться оренда цих земель компанією «Контакт Будсервіс». І відповідно це той день, коли ми можемо перейти вже до голосування і підготовки і голосування проєктів рішення по створенню вже безпосередньо екопарку Осокорки. Об'єднання тих двох ПЗФів, які вже створені, рішення по передачі долучення до цих територій 33 гектарів, які знаходяться на півдні, це комунальна власність, перебуває в управлінні компанії «Житлобуд Інвест УКБ». Теж готується рішення по передачі цих земель, долучення їх до екопарку Осокорки. І відповідно тих територій, які вже будуть вільні від оренди забудовника. І як можна швидше ми будемо намагатися пролюбіювати проєкт рішення про створення тут також ПЗФу. І відповідно об'єднання цих ПЗФів для того, щоб створити повноцінний екопарк Осокорки. Я зараз хочу ще передати мікрофон адвокату, який опікується і працює з нашою. Всім вітання. Я не буду вас навантажувати юридичними термінами і юридичною каузистикою. Єдине, що хочу сказати, що 5 років назад нам ніхто не вірив, що ми зможемо реалізувати нашу мрію і створити природно-заповідний фонд на території понад 600 гектарів. Але ми маємо вже результати. 285 гектарів вже є природно-заповідним фондом, і вони будуть збережені не тільки для нас, а для наших нащадків, що саме головне.
залишилось юридично оформити паркову зону, проєкт якого розглядається в Київраді. Паркова зона – це там, де ми зараз стоїмо. І 8 числа, 8 вересня, на наступний день, коли закінчується термін дії договору оренди з Аркадою, ми подаємо проєкт рішення про надання статусу паркової зони. 90 гектарів, які всі знають, як це пісок. За пісок я вам скажу, що там є власник, і той пісок буде вивезений звідти. І територія буде проведена в ту рекреацію, яка вона мала ще станом на 2005 рік. І 86 гектарів природно-заповідного фонду, який залишиться незабудованим не тільки сьогодні, чи будь-яким Аркадою, чи ще кимось. Він буде незабудований ніким. І це буде родзинка не тільки Осокерків, а й всього міста Києва. Я впевнений, що ми досягнемо тієї мети, яку собі поставили ще 5 років тому, і з вашою допомогою, і з вашою підтримкою ми реалізуємо цей проєкт. Ми самі повинні саме головне розуміти, що ми маємо не тільки право, а на нас лежить і величезний обов'язок. Лише ми своїми активними діями можемо реалізувати ті плани, які ми маємо. Лише ми можемо своїми діями реально забезпечити збереження природи. Наша територія не закінчується парканом нашого будинку. Ми повинні нести відповідальність за всю територію міста. І якщо ми згуртовано підійдемо до цієї ідеї, якщо ми згуртовано, так як на прикладі реалізації екопарку Осокерки, будемо крок за кроком втілювати ті необхідні заходи, які приведуть до позитивного результату, то все в нас буде добре. Ми готові дати відповідь на будь-яке питання будь-кому, якщо є якісь питання, які цікавлять. Але я знаю, що тут зібралася громада, яка от володіє питанням, яка знає, чого ми тут зібралися, яка є однодумцями з нами і бажає того самого, що і ми. Разом ми сила і разом ми досягнемо позитивного результату. Дякую. Я хотів би запросити до мікрофону людину, яка послідовно руками з нами реалізує проєкт, якого називають, як його тільки не називають, рейдер, екорейдер, ще якось називають. Але ця людина, незважаючи на те, що на нього йде величезний тиск там, через соціальні мережі чи через якісь там інші засоби масової інформації, послідовно підтримує нас, і результат його підтримки вилився в те, що 7.07 було вже проголосовано рішення земельної комісії про відмову поновлення договору оренди земельної ділянки. Я попрошу Володимира Ярославовича Похніка підійти. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Дякую за слово. Єдине хочу поправити, тут немає значення прізвище Бохняк, бо любий свободівець на моєму місці, він так само був би з вами. Чи це був би я, чи хто інший, який би був депутатом в Дарницькому районі від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», позиція була би одинакова. І це не є моя якась... Не тільки моя особиста ваша підтримка, але за моєю спиною стоять свободівці, які так само вас підтримують. Це і підтримка фракції, голови фракції, Андрія Ільєнка, нашого кандидата в мери. В нас, в принципі, є не тільки екопарк, а взагалі комфортне місто для киян. І в Дарницькому районі нам вдалося, наприклад, там парк Прибережний, який свого часу одіозному табачнику, гармоністу Україну Фобу належав, повернути в місто. На малоземельні вздовжні прав, тому що так якось склалося, що Дарницький район, він позбавлений нормальних водойм і доступу до водойми. І це є важлива наша місія свободівців і націоналістів створити місто комфортним. І надзвичайно велике значення в цьому комфортному місті має екопарк, тому що це сотні гектарів комфорту киян, відпочинку. Зняття стресу великого міста, який я на собі сам відчуваю, оскільки я уродженець маленького мальовничого містечка. І 10 років
10 років я жив в Києві, і я для себе розумію, наскільки важливо тобі піти десь кудись поміж дерева, щоб не було нікого, нічого, і відчути своє єднання з природою, тому що людина – це є природне створіння. Якщо вона відійде від природи, вона втратить весь свій смисл, значення, і тоді вона тільки якраз буде підтримувати ці речі тотальної забудови, тотального руйнування, від якої сама ж буде страдати, бо ми зараз на сьогоднішній день бачимо, що з містом Києвом робиться, коли навіть невеличкий дощ падає. Воно руйнує нас, воно руйнує будівлі, створює загрозу фізичну для нашого життя. Хотів би до вас звернутися, проєкт екопарку – це не проєкт завтрашнього, післязавтрашнього дня. Довести його до того такого всесвітнього парку, де буде візитною карточкою не тільки столиці, а й всієї України. Бо я сумніваюся, що є в світі багато таких столиць, які можуть похвалитись в своїх межах парком таких масштабів. Тому що це воно перейде ще в покоління, відшліфовування цього парку, удосконалення. Зараз те, що ми робимо, це ми, можливо, навіть ще не камінь закладаємо цього парку. Ми поки що створюємо такий політичний резонанс виникнення цього. І тут дуже важливо, що це питання парку – це не питання екології, це не питання економіки. Важливо, щоб кожен з вас активних зрозумів, що це є питання світогляду і політики. Це дуже важливо зрозуміти нам. Якщо ми будемо мислити цими категоріями, то наші, можливо, там внуки вже побачать той парк, геніальний парк, який буде відомий всьому світі. Люди зі всього світу, будучи в Києві, для них буде важливо побувати в цьому парку. Для нас щось з цього, крім того, ми вже цього не будемо бачити, але для нас можливість, то, що найважливіше, війти в історію, внести свою лепту в створення тої держави, в якій є екопарк. Дякую вам. Друзі, я ніяким чином не хочу когось образити, не давши час можливість виступити. Я впевнений, що кожному є що сказати. Тут багато людей, які теж вклали і час, і зусилля, і депутати присутні, яким ми вдячні. Але знаючи, наскільки палюче сонце, я попрошу зараз наших волонтерів почати роздавати ті плакати, які ми піднімемо для квадрокоптера, для того, щоб згори було видно, за що ми виступаємо. Мої зараз друзі почнуть роздавати ці листівки, і ті волонтери, які відповідають за відповідні букви, я прошу вас підійти до своїх букв, щоб люди бачили, де ви стоїте, і ті люди, які будуть розподілятися вже по літерах, вже будуть підходити до вас, і ви будете модерувати відповідну позицію. І ми тоді, коли будемо готові, піднімемо квадрокоптер, піднімемо свої плакати «Так, екопарку Осокарки», проведемо цю зйомку, і щоб не підсмажитися на сонці, будемо потихеньку вже вирушати до тієї галявини, де буде в нас музичний концерт, де буде в нас відпочинок. І там, я впевнений, в нас буде можливість ще послухати наших друзів-спікерів, які приїхали, і відповідно сказати ті слова підтримки, впевненості, які так потребує наш проєкт екопарку Осокарки. Дякую. А зараз, волонтери, будьте ласкаві, подивіться назад. Волонтери вже стоять на своїх місцях. І зараз почнуть роздавати ті листівки, які ми будемо підіймати. Так що вибирайте собі літеру. Ви знаєте ці літери. Екопарк. Тому підходьте до літер, які вам до вподоби, і модератори будуть вас вибудовувати.